Ася здорова. А що це ти якось бомжа ограбив? Що за хлам? Що зразу хлам? Жінка попросила зробити полочку, щоб були дизайнер, красота, шмасота була. Там оце все на багатому щось. Ой, ну, будемо зараз спробувати робити з цього діла, що там щось красиве. Полочки, шмолочки, красоту будемо наводити. Проходь, проходь, не стесняйся, помагати будеш, ага? Ти думав, як завжди? Отже, було куплено декілька, ну, старих СРСРовських поличок. Є з них дві в кращому стані, дві в гіршому. Ми їх будемо трошечки реставрувати, покрасимо і зробимо з них цікаві полички, я так думаю. Далі в мене є детальна шліфувальна машинка. Тут у нас 80-ка наждачка, і можна перетись 80-кою, 120-кою, якою вам зручно. Можна вручну перетись, але я перетись орбіталкою. Ми будемо перекрашувати наші полички, і це я прохожу для того, щоб краска, ну, чіплялася до поверхні. Можна одразу протирати тряпочкою, але перед покраскою ми будемо все одно це ще обезжирювати. Та у мене є ось така раритетна поличка. Зараз подивитись на наклейки, може трошки будете ностальгувати. Її також маємо почистити і обробити. Скоро будемо переходити до процесу покраски, але перед процесом покраски нам треба скласти в тому шахматному порядку, якому будуть наші полки, щоб, ну, зробити єдину конструкцію. Скріплювати полки я буду ось такими от болтами спеціальними, і вони в діаметрі 7 мм, тобто вам треба мати сверло на 7. Погнали скріплювати, дивитися, як воно буде. Ось приблизно буде така композиція. Я думаю, має бути класно і красиво. Але я це думаю, а по факту побачимо. Ну, як мені здається, можна вже красити в перший слой. Значить, будемо красити десь як мінімум в два слої, а то й в три. Перший слой просто, ну, напиляємо, щоб далі краска лягала. Yeah.
Так, ну прийшов час вішати наші полички. Значить, дюбілиці я буду на ось такі от дюбіля. І все дуже просто, зараз будемо потихеньку вішати. І кінець, значить, отакі в нас вийшли полочки. Як на мене, можна було краще, звісно, але ну непогано. Чесно скажу, що я мав замовляти ось такі полочки, 5 штук чи 6, такі як знизу, але їх розібрали і прийшлось вже отакі от старі замовляти. Вони видно, що вони відрізняються. Я розумію, що це не ідеал, але як нам на перший час піде, в майбутньому я їх заберу до себе в гараж і ми тут щось придумаємо краще. З тим бюджетом, який був потрачений на ці полочки, це приблизно десь 700, ну 700 з копійками гривень. Це з покупкою полочок, вони мені обійшлися в 300 гривень. Да, 300 гривень, ці по 100, ці по 50. Почекай, яких 700? Ні, не 700 гривень, це я щось загнав. 500 десь з копійками, а не 700 з копійками. В цьому бюджеті, я думаю, це нормально. Закріпив я їх на анкера, як ви бачили. Покрасив з пульвіка, можна красити валіком, якщо у вас пульвіка нема. Або кісточкою, ну краще валіком красити. І ось, ну от, ось так вийшло. Пишіть свої коментарі, як вам дані полички, дане те, що я зробив. І підписуйтесь на канал, лайки, підписка. І ставте вподобайку також. Вот так. Всем пока.